Ця війна почалася не 24 лютого. Для українців вона тривала вже давно. Навіть не 8, а вже кілька сотень років. Однак не всі її помічали, і не всі любили про неї говорити. І це не тому, що ми були байдужими. Просто така вона природа звичайної простої людини, для якої жахіття війни, біль, страждання, смерті близьких, руйнування – чужі. Більшість із нас не хотіли цієї війни. Але 24 лютого усім нам остаточно не лишили вибору. Нам десятиліттями розказували, що ми – нація лише ремісників і хліборобів. Комусь хотілося, аби ми забули, що наш народ має волю до боротьби і перемоги. Весь наш народ. І це головне. Можна скорити десятки, сотні, тисячі, але неможливо скорити мільйони. А нас – мільйони. 24 лютого 2022 року вже можна назвати днем нашої перемоги. Не фізичної, але моральної і духовної. Саме в цей день більшість із нас зрозуміли, що вже не можна бути осторонь. Ми об'єднались і почали нашу боротьбу, яка триває і сьогодні. І буде продовжуватись аж до остаточної нашої перемоги. Всі ми різні, робимо різну роботу. Але мета у нас одна – наша свобода. Анастасія за професією етнограф. Провела десятки експедицій селами України, збираючи матеріальні цінності для українських музеїв. Я фольклорист, етнограф, працюю в музеї в Державному науковому центрі захисту культурної спадщини та техногенних катастроф. Займалась до війни безпосередньо своєю роботою, музейний архівний фонд. Також різні такі заняття. В експедиції їздила фольклорно-етнографічні від роботи, не від роботи, просто особисті. І на 24 лютого планувала експедицію, взяла відпустку. Це була п'ятниця. Думала, за п'ятницю, суботу, неділю справлюсь, з'їжджу на Житомирщину, північ, Волевський район прикордонний з Білоруссю. І мені жінка, до якої ми збирались, написала, якщо не буде війни, то зробимо, покажемо вам, відзнімете. Мав бути ще мій колега з Рівного, Олексій Нагорнюк. А по факту вийшло, що 24-го вранці почалась війна. Я була в Ірпені, а він пішов в ЗСУ. Так експедиція і не сталася. На початку війни дівчина змушена була евакуйовуватися з власного дому в Ірпені через сильні обстріли міста окупантами. Була якась надія, що ми ось-ось повернемося, що це ось-ось закінчиться, що це не може тривати довго, що це не всерйоз. І ми з сусідами разом з друзями, нас було 6. Ми від'їхали в Бишів до наших друзів, жили 21 чи 23 людини разом з дітьми в одному маленькому будиночку. Там було 11 котів і 4 собаки. І люди були різних народностей з Індії і ще, я забуваю. І ми не хотіли до останнього навіть звідти їхати. Там навколо, поряд був Макарів, ми бачили театр бойових дій, просто Макарів, Житомирська траса, Васильків, все навколо літали винищувачі. Там були недалеко в лісі сигнальні ракети росіян. Це все було дуже близько. Дійшло до того, що ми стали просто нечутливі до цих всіх вибухів, стрілянини, винищувачів, які літали прямо над городом низько-низько. Далі, виїхавши в більш безпечне місце, подалі від району активних бойових дій, Настя зрозуміла, що лишатися осторонь і сидіти, склавши руки, вона вже не зможе. Разом з друзями почала збирати гроші на авто для армії, а також закупляти інше необхідне спорядження для військових. І коли в Бердичеві ми пожили певний час, я вже навіть не згадаю скільки, тиждень, мабуть, не менше 2, в безпеці, в тишині, в комфорті. І ти починаєш потрохи виходити з цього стану ступору, мабуть, стану жертви, яка тікає. І подзвонив знайомий, який був військовим на той час, і сказав, що вони втратили в Мощуні, в околицях Ірпеня, квадрокоптер на завданні.
І я зрозуміла, так я можу якось спробувати допомогти, Хоча я не вірила в свої сили, чесно кажучи, але принаймні я пообіцяла спробувати. Спробувала і вийшло. Мене збирали на квадрокоптер за дві доби. І тоді далі більше. Далі подруга Наталка попросила допомогти перевезти з Польщі течик для ЗСУ. Поїхала, подивилася, як це все робиться. Зрозуміла, що в мене є права, які я хоч і недавно отримала, але певний водійський досвід вже є. І тоді почала займатися в основному перегоном машин для ЗСУ. На даний момент вже 7. І коли ти починаєш більше розуміти процес, набуваєш дуже багато гуль, досвіду набуваєш, тоді ти розумієш, тут я максимально ефективний. Паралельно, звичайно, з машинами купували і інше спорядження. До речі, на перші гроші, які я отримала як переселенка з Ірпеня, там всього за 2 місяці, по 2000-4 тисячі, одразу в той день витратила на форму для ще одного друга. Ми запитали дівчину, що для неї найважливіше в її волонтерській діяльності. Відповідь здивувала. Найважливіше, каже Настя, це не запізнитись. Але найголовніше – це встигнути віддати її військовим. Бо часом буває таке в нас, в інших, що ми збираємо на машину, ми їдемо по неї, ми приїжджаємо, а потім сказали, що цю частину розбили. І це найважче. Це ти стараєшся, я не знаю, як це сказати. Просто накочуються сльози на очі, тоді відчуваєш якусь свою вину, що ти не встиг, не справився. І, можливо, є частина твоєї провини в тому, що хлопці не були достатньо ефективними, бо в них не було якихось можливостей більше. Коли ти комусь допомагаєш, коли ти вступаєш в якийсь емоційний зв'язок, він дуже сильний насправді з кожним. Кому ти допоміг, кому ти щось віз, з ким спілкувався, хто був якимось таким ланцюжком. Коли ти дізнаєшся, що хлопці чи дівчата загинули, це вже такі, наче твої родичі якісь, чесно кажучи, зв'язок міцніший, ніж просто друзі. Це дуже важко. Ось так сьогодні виглядає будинок Насті в Ірпені після російського обстрілу. Квартиру у цьому будинку Настя придбала якраз напередодні війни. Ірпінь, як і Буча, Бородянка – затишні міста на околиці Києва. Тоді ще ніхто не міг подумати, що сюди увірветься орда і тут буде пахнути смертю і згарищем. Я не вважаю їх за людей, чесно кажучи. Ти чуєш історії з Бучі і з Ірпеня не в інтернеті, не по телевізору. Ти чуєш їх ось тут, біля кав'ярні, від сусідів, від близьких, від друзів, які були в Бучі. Я не вважаю нікого з них за людей. Не можна бажати смерті іншій людині, це негуманно, але принаймні хай не виходять за межі своєї країни. Особливо в нашу сторону. Я просто ненавиджу їх. Ось. Мені вистачило. А тим людям, що в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі, в інших містах, про це страшно подумати. Просто страшно думати, пускати це всередину, і це неможливо не пускати. Нема виправдання жодного, ніякого. Не хочу ніколи чути про хороших росіян. Тільки в мішечках. Руслан у минулому професійний військовий. За кілька років до повномасштабного вторгнення вийшов на пенсію, опанував цивільну професію і працював ось на цих складах у Бучі. Тут, на робочому місці, і прийняв свій перший бій. Я тут працював до війни. Працював, і прийшов на роботу, і почалась війна. Я зрозумів, що нам вже куди-то тікати вже нема смисла. Почалася стрілкотня на мосту. Я пішов, тут стояла 72-га бригада і ТРО. Я прийшов туди, познайомився з воїнами. Цей фланг був відкритий, тут нікого не було. Так як я місцевий, то почав тут воювати. Потім приїхало Житомирське училище, курсанти, і ми з ними тут вместе держали оборону до определеного періоду. Бо я
Тут був не до кінця. Спочатку ми тут починали, а потім мене забрали. Ну як забрали? Прикомандірували чи як. Ну, коротше, я почав вже з ЗСУ працювати. Ходили по позиціям противника, людей виводили там. Через цей шлюз російська піхота постійно групами форсувала річку Ірпінь. Якби їм вдалося закріпитися на правому березі річки, шлях до Києва для них був би відкритим. Вода була дуже високий рівень, вони через річку ніяк не могли. Вони могли тільки по мостам. А тут шлюз, вони через цей шлюз переходили пішком. З якою цілі я не знаю, вже вам розказував, що просто люди безбашені, я не знаю, не безбашені, яка тупость. Чого вони сюди лазили, непонятно. Да, я ходив сюди і тут я їм ставив, зашивав. Коли гранати закінчились, то я вже ставив ці. Ми у них витаскували з броніків, у них в броніках були ці ракетниці. Ну, коротше, старався по максимуму зашити хоча б чим попало, щоб коли вони залазять сюди, щоб ночі вони себе обнаружили. Бач, яма там. Оце вони в той ямі никались. І коли по ним арта працювала, вони збігалися всі туди. Арта, звісно, тоді основну роботу робила арта. Арта крила їх, не давала їм висунутися. Тому вони і не перейшли тут. Бо якщо б вони тут перейшли, то я не знаю, що було б по-другому. Навірно, Мощуна би не було б, а був би Київ слідуючий. Одного разу, оглядаючи напрям, звідки найчастіше велися ворожі наступи, Руслан помітив чоловіка, що йшов до наших позицій через заміновану територію. Я був от тут, позиція у мене от тут стояла. І це типу наш фронт був. Зараз просто заросло, тут не видно. Да. А ця дорога була видно, просматривалася аж до самого до кінця. Ну і кричить мені курсант, що движення на направлення нас. Я підбігаю, дивлюся, йде людина в красній курточці, гражданській. Я в шокі, обійшов всі розтяжки, там ТМ-ки були. Дійшов сюди. Я йому оттуда почав командувати, кричати, що робити, як куди обходити. І він почав петляти. Потім дійшов до блока, сюди, не до блока, а до КП. І на КП ми вже з ним там познайомилися вже більш близько. Він розказав свою історію. Ми дали йому можливість подзвонити родителям, да? Да. Мамі, по-моєму, дзвонити. Мамі дзвонив. Чи тещі. Теща уже потом сама дозвонилась. Да. Позвонив, сказав, що все нормально. Да. Вот, а эта дорога до сих пор моя семья называет дорога жизни. Марк виявився професійним лікарем. Маючи можливість евакуюватися у більш безпечне місце, все ж вирішив лишатися з нашими бійцями і хоч якось допомогти. Ну, я посмотрел вокруг, были продукты. Спросил ребята целую неделю горячего не ели. Ну и приготовил 2 ведра, по-моему, или ведро супа из того, что было. Был горох, было пшено, было сало, была морковь, лук. Ну, короче, все, что нужно было, взяли, приготовили. Ребята поели, воевали дальше. Все. Заодно посмотрел, я же в прошлом медик, посмотрел, что ребята носят у себя как первую медицинскую помощь. Аптечки. Аптечки очень интересные, кстати, были. Ну, не те, которые я в свое время, когда был в армии, ими пользовался. Пришлось самому изучить, а потом ребятам показать, как этим всем пользоваться. Ну, вот так вот. А на утро, по-моему, еще и баню затопили. Да. Потому что солдат должен быть чистый и в сухом. А неделю практически не молится. Короче, я помню, как это должно быть. Ребята должны за свою землю воевать сытыми, одетыми і розуміти, за що. Я коли виходив працювати, коли один, коли вдвох з курсантами, я брав отак фанерку і став отак сюди на стовп. І з позиції там сиділи снайпера наші, протитанкісти. Вони знали, ми з ними домовилися, що якщо фанера тут стоїть, то значить я туди пішов. Щоб вони мене, не розстріляли свого.
Я старався гражданку одягати. Там в мене була друга там одежа, горка була в мене, сепарська форма зелена. Ну, і коли я фанеру ставив, то там на СП, наблюдательні пункти, типу, знали, що я там працюю, і саме головне бачили БРДМщики. Бо в основному відстань БРДМа, убойна сила більше, ніж кулемет, там 5,45 стрілкотня. То я в основному це ставив для БРДМщиків, щоб вони знали, що я пішов туди. Після того, як на цих підступах ворожий наступ вдалося стримати, Руслан продовжив воювати, примкнувши до групи наших бійців, що виконували бойові завдання в Бучі, Ірпені та Гостомелі. Як місцевий, він знав тут кожну вулицю, кожну будівлю і кожен закапелок. А тому його допомога була безцінною для наших солдатів. А коли мене забрали, кстати, з позиції, ми заїжджали перший раз на Бучу, мост був взорваний, по ньому проїхати, треба було, постаратися. І я на цьому бусі, і Серега Гуць на Фіатіки ззаді їхав. І ми їхали, ми не знали, видержить кусочок асфальта той чи не видержить, в ітогі видержав. І потім багато людей по ньому їздило. Ми заїхали і поїхали на позицію. Задача була зайняти позицію в Гостомельському направленні район Мельники. Позиція називалася Дев'ятіна. Це сама висока точка на Мельниках. Там будинок Кампа називається, я не знаю, як правильно сказати. Ми тоді туди приїхали, там були 2 рази в оточенні. І я вивозили. Коли в другий раз попали в оточення, то вивозив хлопців. Як місцевий, я по всім цим норам виїхав оттуда, і ми попали тут під роздачу, ось на цьому районі, тут Ірпінь-Гостомель, тоді перехрестя. Там були бої сильні в Гостомелі, 72-га, по-моєму, там сражалася. І нас тут ставили на цьому мосту, прикривати відход. Ну, а я їздив, вивозив поранених з Гостомеля. Отут наша теж позиція була. Та тут везде наші позиції були. Докуди дійшли, откуда дійшли, там стали. Наші хлопці на мосту тут сиділи з інлавами. Під час бойових дій Русланові вдалося вивести на Київ десятки цивільних, що врятувало їм життя. Виводив їх із територій, уже захоплених ворогом. У Бучі Руслана знають усі. Сьогодні тут він місцева легенда. А міг же виїхати, втекти від війни. Що ж його тут лишило? Так а куди їхати? Смисл? Я не бачу логіки. Навіть не думав над цим питанням. Просто треба було воювати і все. А як, це вже другий вопрос. Получилось з оружием, хорошо. Потім ще приїхали люди, взагалі класно. Потім, я не знаю, я просто не розумію тих людей, мужиків, які мають хоча б елементарний якийсь опит обращення з оружием, просто сіли і свалили куди-то. Я цього не розумію до сих пір. Да і куди відступати? Ззаді Київ, хлопці. Куди? Куди бігти? Я знав, коли я побачив ті вертольоти, я знав, що все, торба. І я знав, що якщо вони в Гостомелі вигрузилися, то значить вони готовлять для аеропорт, він же ж грузовий, там же полоса. Значить, туди будуть висаджувати десант з самолітів прямо. Тобто аеропорт вони не зря хотіли зайняти. Вони ж могли аеропорт розвалити Святошинський, він же ж недалеко. Вони іменно Гостомель взяли, значить вони базу хотіли там робити. А раз вони хотіли робити там базу, значить сил буде тут немерено. А потім, як на мост виїхала, це їхня Росгвардія, я подивився на цих отморозків, я просто зрозумів, що люди вже захватили все. Вони їхали, вроді як вони вже тут хазяїва. Вони не думали, що ми їх тут зустрінемо. Дуже багато людей взагалі
без елементарного, навіть в армії не служивши, брали зброю і воювали, як уміли. Одним з тих, хто разом з Русланом боровся проти окупантів в Бучі, був Дмитро. Професійний військовий, загартований в численних боях, командир групи спецпідрозділу. Але навіть його, людину, яку вже, здається, емоційно зачепити неможливо, побачене в Бучі тоді потрясло. Реакції місцевих, я, чесно кажучи, сам там трохи прослізився, тому що це була не підробна така емоція. Люди просто бачать нас, і коли ми говорили «доброго дня», люди починали просто плакати. Ну, і тим самим передаючи ці емоції нам, і ми також трохи не стримали емоцій. Ну, якщо брати так загальну думку по сьогоднішньому дню, то перше, ми воюємо не з солдатами ворожої країни, ми воюємо просто з цикливими шакалами, які не вірять ні в Бога, ні в чорта, які зі Збройними силами тягатись не можуть, в силу того їх і немає вже там, а мирне населення не може собі дозволити стріляти. Непогана тактика – стріляти у беззбройного. Найбільше у цій війні чомусь звинувачують Путіна. І це правильно. Але ж не тільки. Це не особисто Путін стріляє в українських громадян. Це не Путін руйнує міста України артилерією. І це не один Путін особисто віддавав наказ на страту і катування українців в Бучі, Ізюмі, Бородянці та зрештою скрізь, куди ступала нога російського солдата. Але Путін реанімував систему, базовану на шовінізмі, імперській зверхності та жорстокості. І ця система поглинула увесь російський народ. Куди б не ступила нога російського солдата, там скрізь страждання, насильство і руйнування. Така вона нова ментальність російської нації. І українцям вона чужа. І саме тому ми прийняли цю страшну війну, зробивши її своєю, особистою, фактично рідною. Що поєднує людей у нашому фільмі? Насамперед те, що вони українці, сильні, незламні і готові боротися до кінця. І цим багато сказано.